Привіт, мої улюблені люди! Ви знову на YouTube-каналі AndroNews. Бачу, що тема топів вам зайшла, тому не бачу сенсу зупинятися. Однак цього разу ми трохи змінимо правила гри. В минулому відео було багато негативних коментарів, щось типу «Xiaomi ж спонсор Xiaomi, навіщо ти взагалі нам про них розповідаєш? У тебе усюди Xiaomi». Друзі, я не хочу в котрий раз висловлюватись на цю тему, бо ми вже витрачали на це час. Просто скажу, що цього разу топ буде взагалі без Xiaomi. Тож це відео для тих, хто шукає собі будь-який смартфон, тільки не Xiaomi. Але все одно людина хоче отримати топ за свої гроші. Тож я витратив купу свого часу на те, щоб відокремити лайно від дійсно нормальних смартів, і в цьому відео я поділюся з вами цією дорогоцінною інформацією. Тож влаштовуйтесь в зручне місце, приготуйте свій улюблений напій, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим хочу звернутись до всіх наших глядачів, які автоматично є героями, бо кожного разу ви допомагаєте нашим хлопцям на передовій. І не зупиняйтесь, я це бачу і я це дійсно ціную. Прямо зараз у нас є активний збір для наших хлопців, які працюють на Донецькому напрямку. Їм потрібна автівка для евакуації людей. Ми вже зібрали майже половину суми. Але, друзі, такі справи, половину тачки ви не купите, це ніяк не допоможе. Тож закликаю кожного з вас не нехтувати подібними зборами і скидати хоча б там по 20, 30, 50, 100 гривень. І тільки разом ми зберемо всю суму. Посилання на банку і номер картки я залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги. Тепер продовжимо. Ну що, як завжди, почнемо з самого дна, а саме зі смартфонів вартістю до $150. Обирав я між наступними красеннями. ZTE Blade V40, Realme C33, Galaxy A04S, Infinix Hot 20 і Moto G14. Повірте, всі вони схожі за технічними характеристиками, проте нас з вами цікавий топ за свої гроші. І навіть тут, в бюджетному сегменті, є дійсно непогані варіанти. Напроти кожної моделі написав її плюси і мінуси. Наприклад, з цієї п'ятірки я відокремив два фаворити. Це Infinix Hot 20 і Moto G14. І тільки після цього влаштував зарубу між ними. А навпроти їх опонентів спеціально для вас написав, чим вони поступаються. В першу чергу я звертав увагу на роздільну здатність, потужність процесора і наявність краплі. Скажіть мені, будь ласка, навіщо купувати в 2023 році, навіть якщо брати до уваги бюджетний сегмент, смартфон з древнім краплоподібним вирізом, якщо за ті самі гроші є нормальні людські варіанти. І як вже зрозуміло, Motorola і Infinix є тими самими варіантами. Але справа в тому, що Infinix потрапив в цей топ виключно через те, що він на ринку вже довше одного року. Тобто раніше він коштував дорожче, ціна впала і ось тепер його можна урвати до $150. Це свідчить про те, що він вже не свіжий, тому чекати від нього багато оновлень я б не став. Плюс до цього у нього менша роздільна здатність і далеко не найліпший інтерфейс. Я маю на увазі не стабільність роботи, а те, як він виглядає. Це щось з далекого 2018 року. Тож, власне, я за ці гроші краще обрав би Moto G14. Виглядає він досить сучасно, у нього немає краплі, роздільна здатність дисплею Full HD, частота розгортки 90 Гц, є NFC, досить ємнісна батарея 5000 мАч. І при цьому процесор хоч і від Unisoc, однак рішення доволі свіже. І якщо, припустимо, ви зробите детальне порівняння цього Unisoc T616 і, припустимо, Helio G37 від компанії Mediatek, ви побачите, що Unisoc його просто кладе на лопатки. Тож для бюджетника це доволі непогане рішення. Я вам не обіцяю, що інтерфейс там буде літати, однак в жодному бюджетному смартфоні інтерфейс не буде літати. Ми обираємо краще з найгіршого. Вартість Moto G14 всередині нашої країни стартує з відмітки 4770 гривень. Повні технічні характеристики цього красення перед вашими очима. Кому цікаво, ставте на паузу, а я переходжу до наступної категорії. Слухайте, до $200 можна дійсно собі взяти щось більш-менш пристойне. Власне, я обирав з наступних варіантів. Infinix Note 12, Moto G52, Galaxy M14 і Realme 10. І, в принципі, скажу вам так, всі ці смартфони, враховуючи прайс, більш-менш непогані. Однак нас з вами цікавить саме топ за свої гроші. І коли я дивлюсь на цю четвірку і бачу в ній Realme 10, у мене немає жодних сумнівів, що це саме той герой, який нам потрібен. Ще з початку цього року я його називав оптимальним рішенням, що не можу собі уявити, що нового нам зможе запропонувати наступне покоління. А справа в тому, що нічого і не треба пропонувати. Беріть те, що є, на що впала ціна. Тут вам є і сучасний процесор Helio G99, і AMOLED дисплей з частотою розгортки 90 Гц, і є крута камера. Єдиним мінусом цієї моделі, враховуючи прайс 7600 гривень, є кількість оперативної пам'яті, а саме 4 ГБ. Ну і те, що він в принципі є найдорожчим варіантом з цього двіжа. Найближчим до нього є Infinix Note 12, однак там частота розгортки AMOLED дисплея не 90 Гц, а 60. Також ви тільки подивіться на цей гидотний краплоподібний виріс. Коротше, ви, звісно, дивіться самі. Найкращі варіанти я для вас обрав і напроти кожного з них написав плюси і мінуси. Але мій вибір з цієї четвірки – це Realme 10. Бо я ним користувався, я знаю, що це за звір. Повірте, за 7600 гривень це справжній звір. Особливо, якщо в першу чергу вам потрібен смартфон для того, щоб листуватись в месенджерах, там з кимось розмовляти по телефону, гортати сторінки в браузері і так далі. Такі звичайні, прості задачі. Там 4 гігів оперативної пам'яті буде достатньо. Якщо ви зібралися там на ньому грати у важкі ігри, то це все одно краще дивитись в бік смартфонів до $300 або навіть дорожче. Ну що, друзі, ось ми підібрались до тих апаратів, вище яких, в принципі, можна і не стрибати, бо у них і нормальна камера, і нормальний дисплей, і в ігри можна пограти. Це той рівень, на якому можна зупинитися. Ну, в тому випадку, якщо вам не потрібно все най-най-най-най-най. А так, щоб от нормально взяв, користуєшся і радієш життю. І першим з таких апаратів є Google Pixel 6a. Однак він тут не один, бо конкуренцію йому складає Realme 10 Pro+, за який близько півроку тому просили на 3-4 тисячі гривень більше. Однак сьогодні його прайс стартує з відмітки 9699 гривень, в той час як Pixel 6a коштує 11737 гривень. І справа в тому, що півроку тому у нас була та сама заруба, однак Pixel 6a на той момент коштував чомусь дешевше. А тепер він коштує дорожче. Отака нісенітниця. Тоді ми перейшли до висновку, що оптимальним рішенням все ж таки є Realme 10 Pro+, бо у нього і чудовий дисплей, і чудова камера, і виглядає він чудово. Тобто, я не знаю, жодного мінусу цього апарата, чесно. От реально, Realme 10 Pro+ за десятку це просто муа! Pixel 6a теж крутий, у нього є вологозахист, у нього є підтримка програмного забезпечення від Google, у нього є дорогі матеріали корпусу, однак у нього немає частоти розгортки хоча б 90 Гц, тобто ним користуватись він трохи підлагує, анімації не такі плавні, ну щось там в ньому є не те. Тож обирайте самі, що вам більше подобається, спеціально для цього я вивів для вас графіку з усіма плюсами та мінусами кожної з цих моделей. А мій вибір залишається незмінним, це Realme 10 Pro+. Я дійсно його вважаю за 10 тисяч гривень найкращим рішенням, що сьогодні пропонують продавці. Тільки обов'язково звертаю вашу увагу на те, що треба брати варіант з NFC і хоча б глобальною прошивкою. Тобто Китай з глобальною прошивкою вже норм. Не беріть варіант без NFC, ну, якщо він вам потрібен. Ну і обов'язково напишіть в коментарях, на якому саме варіанті ви зупинились і чому. Буде цікаво прочитати. Так, друзі, тепер найцікавіше і, скажу вам чесно, найскладніше. Смартфони до $400. Чому найскладніше? Тому що у якихось з них є вологозахист, є оптична стабілізація, є в принципі все, що у флагманів. Однак є невеличкі проблеми з програмним забезпеченням, а у інших є в принципі все. І тут треба робити вибір. Коротше, знову треба було ламати голову, щоб якось визначитись. Обирав я між Realme 11 Pro+, Motorola Edge 40, і Galaxy A54 5G. Скажу одразу, що всі ці три смартфони, вони більш-менш рівноцінні. Однак так було нецікаво. Тож я спочатку прибрав одну модель і залишив дві, і потім вже обирав між ними. Я думаю, багато з вас вже здогадалися, який саме смартфон я прибрав. Вірно, це Galaxy A54. Не знаю, як для вас, а для мене головне, коли ти купуєш смартфон за такі гроші, він має виглядати більш-менш пристойно, тим більше, коли є вибір. І він має швидко працювати. І, на жаль, цього у Samsung немає. Я пам'ятаю його величезні рамки навколо дисплея, ну це сенсором. Також у нього дуже багато мікрофрізів, навіть якихось легких задачах, коли ти розблоковуєш його за допомогою сканера відбитка пальців, він все одно підлагує. Там гуляєш по інтерфейсу, підлагує. Тобто у нього є свої плюси, то що там клас захисту IP67, у нього там непогана дійсна камера, там підтримка протягом багатьох років, там батарея, в нього є свої плюси. Однак ми ж робимо вибір, і як на мене, він менш приємний, ніж Realme 11 Pro+ і Motorola Edge 40. Ці два апарати зараз знаходяться у мене на детальному тесті, тому, друзі, повірте, мені дійсно є, що вам сказати. Motorola цікава тим, що це справжній флагман за 13,5 тисяч гривень всередині нашої країни. І коли я кажу справжній флагман, я не перебільшую, тому що тут є і вологозахист, згідно класу IP68, і бездротова зарядка, і флагман процесори для смартфонів середнього класу Dimensity 8020, якого немає у жодного з конкурентів за ці гроші. Тобто технічно це прямо топчик. Однак він програє Realme за програмним забезпеченням. Не дивлячись на те, що у нього більш потужний процесор, працює він не так приємно, як Realme, і я зараз не жартую. Тобто в деяких сценаріях, де Motorola підлагує, і я про це буду казати в повному огляді, Realme не підлагує. Він з менш потужним процесором працює реально краще, ніж ця Motorola. Також у нього є певні проблеми з підтримкою. Компанія Motorola це точно не той бренд, який підтримує свої продукти протягом 2-3-4 років. От зараз, якщо його купувати, за свої бабки це прямо добре. Що буде там через рік, через два, ніхто вам нічого гарантувати не може. А Realme це чудове продовження свого хітового попередника. Тільки тут камера вже на 200 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Ліпші камери серед однокласників у нього просто немає. Також він пропонує швидку зарядку, потужністю 100 Вт, і ніхто з конкурентів не може похизуватися нічим подібним. Але найголовніше це його ексклюзивний дизайн, до якого свою руку приклала сама компанія Gucci, там ще якісь там моменти. Тобто це, знаєте, такий важкий люкс. Якщо вам, припустимо, такий варіант не подобається, тобто ви така більш консервативна людина, є ще зелений колір і просто звичайний чорний. Тож я вивів для вас детальні технічні характеристики цих двох смартфонів, відзначив плюси і мінуси, а остаточний вибір, як завжди, робити вам. Коштують вони плюс-мінус однаково. Якщо коротко, у Realme краща камера, краща батарея і потужніша швидка зарядка, і в принципі він працює краще реально, ніж цей Motorola. Ось, а у Мотора він більш заряджений технічними характеристиками і в принципі є, мабуть, єдиним справжнім флагманом за свої гроші. Тож ось мої два лідери. Який з них оберете ви? Чекаю на вашу відповідь в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, приймайте участь в нашому зборі, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!